Вчора ми спілкувалися в прокуратурі як керівник спільної слідчої групи від України. Ви знаєте, що тут у нас йдуть процеси, але розслідування не закінчилось. І ми працюємо плідно в Україні. Сьогодні суд, сьогодні зустріч з потерпілими. Для мене дуже важливо все ж таки бачити і чути потерпілих, спілкуватися з ними. Показувати їм, що Україна продовжує працювати, показувати, що ми тримаємо цей фокус і ми так само прагнемо справедливості, ми так само прагнемо правосуддя.